Лернейська гідра, другий подвиг Геракла. Після першого подвигу Ефрисфей послав Геракла вбити Лернейську гідру. Це була потвора з тілом змії і дев'ятьма головами дракона, як і немецький лев. Німецький лев, величезний, страхітливий лев, який жив біля міста Немеї і спустошував околиці, за наказом Еврисфея, Геракл і його вбив. Це був перший подвиг героя. Гідра була породжена тіфоном. Тіфон могутній потворний велетень, уособлення вогнених руйнівних сил землі та її випарів і Ехидною. Ехидна напівжінка, напівзмія, яка породила багато чудовиськ. Жила гідра в болоті коло міста Лерни і, виповзаючи зі свого лігвища, нищила ціли стада і спустошувала всі околиці. Боротьба з дев'ятиголовою гідрою була небезпечна, тому що одна з голів її була безсмертною. Вирушив у дорогу до Лерни Геракл із сином і, Фікла, і Олаєм. Іолаєм. Прибувши до болота біля міста Лерни, Геракл залишив Іолая з колесницею в ближньому гаю, а сам пішов шукати гідру. Він знайшов її в оточеній болотом печері. Розпікши до червоного жару стріли, почав Геракл пускати їх одну за одною в гідру. Розлютили гідру стріли Геракла. Вона виповзла, звиваючись укритим блискучою лускою тілом, з пітьма печери, грізно піднялася на величезному хвості і хотіла вже кинутися на героя, але наступив її син Зевса ногою на тулуб і притис до землі. Своїм хвостом гідра обвелася ніг Геракла і силкувалася звалити його. Як непохитна скеля стояв герой, і помахами своєї важкої палиці одна за одною збивав голови гідри, мов вихор, свистіла в повітрі палиця, злітали голови, однак гідра була жива. Тут Геракл помітив, що в гідри на місці кожної збитої голови виростають дві нові прийшла й допомога Гідри. З болота випав з потворний рак і впився своїми клишнями в ноги Геракла. Тоді герой покликав на допомогу свого друга Іолая, Іолай убив потворного рака, запалив частину ближнього гаю і, палаючими стовбурами дерев, припікав гідрі шиї, з яких Геракл збивав своєю палицею голови. Нові голови вже не виростали, дедалі, слабше, гідра опиралася синові Зевса. Нарешті її безсмертна голова злетіла. Потворна гідра була переможена і упала мертвою на землю. глибоко Либо закопав її безсмертну голову, переможець Геракл і привалив її величезною скелею, щоб не могла вона знову вийти на світ. Потім… Великий герой розтяв тіло гідри і занурив у її отруєну жовч свої стріли, з того часу рани від стріл Геракла стали невигойними. З великим тріумфом повернувся Геракл у Тірінф, але там чекало на нього нове доручення Ефрісфея.